Історія кінематографу почалася більше 100 років тому, коли людство вперше побачило справжнє диво – рухомі фотографії. Першовідкривачами західноєвропейського кіно вважаються брати Люм'єр – Огюст і Луї. Брати народилися у французькому місті Безансон у родині художника. Творча атмосфера з дитинства оточувала хлопчиків. Їхній талановитий батько не тільки малював картини, а також захоплювався мистецтвом фотографії. І володів фабрикою з виготовлення фотопластинок. Згодом там, після закінчення технічної школи, працював молодший Луї. Улюблена справа з головою поглинула хлопця. Особливий інтерес він виявляв до світлової проекції, рухомих фотографій. Саме Луї захоплювався технічною стороною кінематографу і винахідництвом. В той час, як його братові Огюсто цікавішими були організаторські і менеджерські обов'язки. Якось батько подарував синам кінетоскоп з рухомими картинками, винайдений Томасом Едісоном. І надихнув хлопців зібрати свій апарат, який би випускав картинки з коробки. Брати дуже сильно захопилися цим заняттям, присвячуючи йому весь свій вільний час. І врешті-решт вони досягли мети. Свій пристрій вони назвали «Сінематограф». Головним винахідником був Луї Люм'єр, а Огюст допомагав йому в основному грошима. Таким чином, кожен з них по-своєму вкладався в розробку кінематографа. Широкій аудиторії свій винахід брати вперше продемонстрували 28 грудня 1895 року на першому публічному плановому сеансі кіно у Гранд-кафе на бульварі Капуцинок в Парижі. Заплативши всього один франк, глядачі могли спостерігати за сценками з міського життя, що ожили на білому полотні. В день першого показу брати Люм'єр продемонстрували 5 короткометражних фільмів, після яких кінематограф поринув у маси. На перших сеансах брати Люм'єр показували в основному документальні сценки, вихід робітників з фабрики братів Люм'єр, сніданок немовляти, виловлювання червоних рибок, постановочний комедійний скетч «Политий поливальник» та інші. Сеанси кінематографа проводилися регулярно. Вони проходили під акомпанемент саксофона або піаніно, а відеоряд супроводжували субтитри. Брати Люм'єр увійшли в історію як родоначальники кіно, хоча паралельно з ними з рухомими картинками експериментували й інші дослідники тієї епохи. І якщо прем'єри в Нью-Йорку, Атланті, Німеччині пройшли майже непомітно, то сеанс Люм'єрів викликав справжній фурор серед паризької публіки. Будучи професійним фотографом, Луї легко підлаштувався до нової форми вираження. Він знаходив природні ракурси. Його техніка була досконаліша. Він першим освоїв моментальну зйомку, а сюжети його крихітних фільмів виявлялися напрочуд життєвими. Легендою стала реакція глядачів на прибуття поїзда. В жаху вони вибігали із залу, боячись, що їх розчавить локомотив. Люм'єри випробовували прийоми, якими згодом користувалися інші кінематографісти, як-от зйомка з рухомої платформи. Вони прилаштували камеру на спеціальний плавучий майданчик, знімаючи свою подорож Венеціанським каналом. До речі, крім технічного винаходу, братам Люм'єр належить ініціатива регулярного випуску фільмів. У 1896 році брати зробили світове турне зі своїм винаходом, відвідавши Лондон, Нью-Йорк, Бомбей. Зйомками кіно брати активно займалися до 1898 року, коли після закінчення роботи над фільмом «Страсті Ісусові» Луї Люм'єр відмовився від подальшої кінокар'єри і зосередився на вдосконаленні технології кольорової фотографії. Відхід з кіноіндустрії був пов'язаний також зі зростаючою конкуренцією на ринку апаратів для зйомки. Згодом Луї Люм'єр займався тільки виробництвом кіноапаратури. Продав патенти, але продовжив свої досліди в галузі об'ємного і кольорового кіно. У 1903 році брати запатентували спосіб отримання кольорової фотографії, що отримав назву «Автохром». У Франції існує щорічна премія імені Луї Люм'єра за найкращий документальний фільм. В той же час в Україні за 2 роки до Люм'єрів Йосип Тимченко винайшов перший кіноапарат – кінескоп, який, проте, не був запатентований, але це буде вже зовсім інша історія.